У всеукраїнському єдиному реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин понад 30 тисяч осіб, як військових, так і цивільних. У Запорізькій області понад 500 таких фактів зафіксовані СБУ. Пошук безвісти зниклої людини необхідно розпочинати з поліції, каже головна спеціалістка профільного управління Олена Орєшкіна. Бажано, щоб це були близькі родичі, які ще й можуть здати ДНК. Вони пишуть заяву і обов'язково після цього на другий день отримують витяг про те, що відкрита кримінальна справа. Якщо це військовий, вони звертаються до ТЦК та СП. І якщо вони тривалий час, декілька 5-7 днів, не мають зв'язку із рідним, вони можуть подати заяву, щоб ТЦК звернулося саме до військової частини, в якої служив військовий. Далі вони починають обов'язково звертатися до НІБУ. НІБ – це структура, яка саме створюється в кожній країні, де іде військовий конфлікт. Звернувшись до НІБУ за телефоном 1648, вони можуть надати всю інформацію. Далі вони звертаються в СБУ до об'єднаного центру пошуку полонених та до координаційного штабу. Зниклими безвісти за особливих обставин можуть бути як військові після бою чи у полоні, так і викрадені цивільні. Якщо військового офіційно визнали безвісти зниклим, родичі можуть оформити виплати на цей період, каже Олена Орєшкіна. Якщо матері чи родина, чи якісь рідні йдуть до ТЦК, оформлюють так називаємо грошове забезпечення, тобі ж зарплату наших хлопців, там має право дружина. А в разі її відсутності повнолітні діти, які мешкали разом з ними, тобі ж прописка повинна бути однакова. Далі представники неповнолітніх дітей, це може бути колишня дружина, у якої є неповнолітні діти, або опікуни-піклувальники саме за цими дітьми, а тільки потім отримують за законом батьки, якщо немає дружини і немає дітей.